Все, всім привіт знову. So, hi again, everyone. Пишіть ваші коментарі. Just talking about the main situation on the Chesco Street. We just have a English stream. Yes. Я так вам нагадаю, що ви можете дзвонити на номер 063-129-8313. Я так само нагадаю, що ви можете дзвонити на номер 063-129-8313 і задавати свої питання. Дякую. Ми підходимо ближче до людей. Just coming too close and just trying to show everything that is possible. Вау. Вийдіть, вийдіть, пригощайтесь. Дякую. Може, ще вийдете? Ну, будеш на басі тут. Аусі. Дера провокація. Не broken and fried car. І не кидали. Преса чи що? Будь ласка. Ви там. Яка тобі камера номер? Якої? Друга. Друга камера. Ага, включай до того воді. Прикрий об'єктив. Дякую. Хлопці, каски. Ну що, для Бориски дасте каску? Хлопці, не йди, будь каски. Оля, как идем? Доброе. До автобуса. Іде трансляція, все йде. Отпускі сини! Друзі, юди, здавайтеся! Так, так, так. Против бандитів. Це бандитська влада. Це не люди. Якщо вони такого порядку не мали, то це не люди. Це... Оля вперед у нас. Мені треба домовляти.
Вони такі українці, як і ми. Тихо! Готував ті вод рогатки, то ми робили, ті вод. Мені не везе, я з дому приїхав, поки там Ні, ніхто не кидається, ні, Все? Хто пішов? Ти пішов? Яворівський пішов на переговори. Хто за депуті Сіверівський? Не гротація. And the changing. Я його подримаю. The police are changing also. And the deputy of Sierowski is also coming. If you know, if you have some questions, just write and I'll answer them. Just as I was told, we have an English stream, also Ukraine one. So guys, it sounds here, but the fire is burning, and it's also the time when police is changing, because yesterday I was telling you that there were four young girls there standing on the first line. I don't know how many exactly they are staying here, but they didn't pay also. And they say, oh, be careful, be very careful. But somebody. So guys, as you can also see, there is a... They're moving, they're changing. You can see the smoke, the black one. Coming out of here. And it's all man smoke on the brush. Thank you.
poster on the balcony writing, here people live. This time of silence because the deputy Jarivsky coming to the Berkut, and also they discussed about what they want to do. There is a lot of smoke. I can show you. Мені тут найкраще видно. Да я їх уже знімав сьогодні, я там знімав, зранку, коли перемінь було. Зараз так. Чомусь немає ніяких коментарів, нас не транслюють. Що? Трансляція що? Трансляція йде, нікого, ніхто не коментує. Так, сидя стрімлю, стрімлю. Бачу, скільки все буде давати. Опа, сиді, Олечки. Нормально. Що, покурим? Що там на переговори.